межах свята молодого вина в Шаточезаю Берегові відбувся семінар «Дороги вина та смаку». Учасники засідання ділилися власним баченням розвитку туристичної галузі краю, говорили про основні кроки на шляху до цієї мети. За що до нас приїжджають? Не приїжджають за якимись стереотипами, приїжджають за нашим унікальним закарпатським. Ми маємо це підкреслити, ми маємо це довести, що до нас стоїть приїхати. Ми унікальні у цьому. Підтримувати локальних крафтових виробників, підтримувати місцевих підприємців, які працюють у цьому напрямку, тут присутні. За словами учасників семінару, на Закарпатті є всі необхідні складові для втілення задуманого. Локальні туристичні об'єкти з історичними особливостями, розвинена туристична інфраструктура, транспортна інфраструктура, яка надасть можливість вільного і швидкого доступу до туристичних локацій. То, что касается виноделия, мы над этим работаем. То, что касается гастрономии, там вообще непаханное поле, большущий просто кусок работы, и этим надо тоже заниматься, потому что в этом будущее. Учасники семінару кажуть, завдяки дорозі вина та смаку регіональні виробники якісної продукції отримують законодавчо захищену назву продукту, відповідне географічне зазначення. А для споживача продукт з географічним зазначенням – це гарантія того, що він отримує високоякісний автентичний продукт. Это очень ответственно, потому что мы целому региону и в дальнейшем целой стране мы должны предложить методику, выверенную методику, как строить систему, как развивать гастрономический, эногастрономический туризм в целом в стране. Як підкреслили на заході, подібні маршрути вже давно існують у Європі, а нещодавно його запустили і в одному з регіонів України. Там, где есть вино, там есть цивилизованное государство. Не существует в мире высокоразвитого цивилизованного государства без высокой культуры потребления вина. И у нас сейчас, мы переживаем исторический момент, мы можем доказать всему миру, что Украина является винодельческой страной. Поскольку у нас много производителей вина, что мы хотим сделать? Мы хотим вместе с вином показать всех производителей гастрономии, локальных продуктов. И поэтому мы представляем свой туристический продукт в Украине и за рубежом хотим представлять, как эно-гастрономическая страна и как эно-гастрономический туристический маршрут. Також, як було сказано на зібранні, існування такої дороги спрощує туристу відпочинок, адже в маршрутах враховано все – як доїхати, на чому дістатися, де оселитися, куди піти, де смачно поїсти і випити. Крім того, створення туристичної карти допоможе розвинути сільські території та пробудити інтерес до продуктів регіону.